Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо жителя села Велика Палець за фактом вчинення ряду злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних речовин. Чоловіку інкримінують посів і вирощування близько сотні рослин коноплі, а також зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах. За даними слідства, чоловік облаштував на території свого помешкання спеціальну теплицю, де вирощував коноплі. Частину рослин він вирощував у спеціальних ємностях у підвалі будинку. Далі висушував їх і виготовляв із них наркотичну речовину канабіс, яку подрібнював і розфасовував в окремі пакетики з метою подальшого збуту. Під час обшуку помешкання обвинуваченого правоохоронці виявили більше 70 коронестебел конопель і 150 кілограмів канабісу, а також електронні ваги, прилади для вимірювання смоли та порожні пакетики для пакування наркотиків. Слідство у справі триває.